Скажіть, будь ласка, декілька слів. Пшениця. 50 змахів сачка. 20 Ви років. точно побачите. Ну точно, бо Так що у нас время вийшло. Він доб'є, більше б'є туди. Як тракторист тільки сидить, руки схрестив і все. ми не хочемо, щоб підписували. Коротше, не підписуйтеся на цей канал. Не треба. Нам треба тільки, нас підписуються тільки антихристи і, коротше, тунеядці. Так, ой. Доброго дня. Ну, я думаю, я буду перший. Ну, окей. Вітаю глядачі каналу Rock Harvest. Сьогодні у нас нестандартний формат. Ми запросили до нас в студію одну людину. Це людина з великої літери. Зараз ми дізнаємося, хто, його досвід. Скажіть, будь ласка, декілька слів про себе. Хто ви і звідки ви? Я, значить, бивший Бобринецький район, теперішній вже Кропивницький район, кооператив СК, раніше називався сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, а зараз просто сільськогосподарський кооператив «Зернобунк», в яку налічується зараз 35 господарств, це фермерських, одноосібники, є фермера, є приватні підприємці, практично із бувших трьох районів. Це бивший Устіновський район, Компаніївський, Бобринецький. Там я працюю агрономом. А скільки часу ви вже в цьому кооперативі? Кооперативів це буде юбілей. Осінню, в листопаді місяці буде рівно 10 років. Юбілей. Я вітаю вас з цим ювілеєм. А цей кооператив, він як з'явився на світ? Можливо, це вам хтось... Тут нам, можна сказати, що по нещастю чи по щастю, як почало в 2014 році повнити проблеми з Кримом, бо кооператив мав один уже созданий в Дніпропетровській області, а другий мав бути созданий в Джанкої, Крим. Ну, у зв'язку з тими подіями, які відбулися, кооператив було створено на базі нашої області, це, як говориться, 3 районів. Так, а це що, фермери самі вирішили об'єднатися? Вначалі їздили, дивилися, мали опит, це ж Васильківка Дніпропетровської області, там кооператив вже був. Їм ще більше повезло, вони зуміли построїти елеватор. Ну, там допомагають нам наші друзі з Канади, провінція Квебек, франкомовна провінція. Вони, як говориться, трошки грошима допомагають, трошки консультації і трошки технології. Це виходить той кооператив, який був створений в рамках розвитку зерносховищ та сільськогосподарської кооперації в Україні, який підтримувався Міністерством закордонних справ Канади, Сокодеві і Рейкюс, бо вони ж франкомовні. І досі він працює, цей кооператив. Так, і той працює, і це. Ну, правда, той кооператив 60 кілометрів від фронту лінії. Зрозуміло. Ну, війна – це проблема. Так, а скажіть, ви агроном, судячи з усього, ви, мабуть, вже, якщо ви працювали весь час агрономом, то ви, мабуть, вже маєте досвід, мабуть, 50 років агрономом. Ні, чисто агрономом, як по пам'яті, там 46 років. Вітаю, це великий, це 2 генерації ви часу вже пройшли, мабуть, застали багато різних змін. Так, багато щось було нового, як говориться, скільки засобів захисту, рослин, змінилося дуже багато, технології, сорта, навіть, можна сказати, з'явилися навіть нові культури, які раніше тільки можна було почути, що озимий горох, допустимо, існує така. Ще б, допустимо, років 5-10 назад сказали, що це нереально. Ну, я думаю, ще якісь навіть 20 років тому, не те, що 46 років тому, люди, мабуть, не знали, що таке геномодифіковані організми, ГМО, а зараз це вже, мабуть, на кожному кроці. А що таке ГМО взагалі, от для широкого загалу, коротко, можна сказати в 2 словах? Значить, в природі, допустимо, ці традиційні так звані сорта, вони добуваються чисто там
або хімічним методом, або радіоактивно, тобто облучається і невідомо, які ознаки потім вже з цієї рослини будуть одержані. Генно модифіковані, це вже точно задається спеціальна дані якісь там, засухостійкість, або стійкість до якогось певного гербіциду, або до засухи, тобто вже генно модифіковані. Як говориться, ще є дуже багато побоюються, то, ну, недостаток знань сказується. Ну, я правильно розумію, що якщо ми бачимо ось оцей куряче просо, оце, і ми його, якщо б я був генним інженером, я міг би взяти якийсь ген цього курячого проса, Да. його там якось у кукурудзу чи у пшеницю, і воно було б там вже пшениця там зовсім інакше б виглядала, і інакше б реагувала на стреси, і вона б інакше росла. Білка там, може, допустимо, пшениці буде більше може бути, ну, це засуха, допустимо, або проти деяких хвороб, там, борошнистої роси, там, чи септоріоза. Тобто ми вже зарані знаємо, які нам потрібні, які ознаки, і за що цього це з'являються такі. Це генномодифіковано. Ще технології змінилися. Ну, просто що зараз є ще й техніка така є, хороші, допустимо, сівалки, тобто може прямий, так званий прямий посів. З'явилася така звана технологія, для нас в городі вона, ну, не можна сказати, що геть, ну, воно просто назва, ноутіл. Ноутіл. Я хотів би задати вам якраз запитання, бо ми, взагалі, це наш канал Rock Harvest, це здебільшого він про ощадливе аграрництво, в тому числі про ноутіл. Що ви знаєте взагалі про ноутіл? Коли він виник? Чисто ноутіл, це, як говориться, основоположником, можна сказати, що є ще українців. Був такий, ще в 19 столітті, Осинський такий товариш, жив він в бившій Одеської губернії, Бессарабія. Засуха, він вже тоді приміняв частково ці технології. Тобто і техніки такої, в принципі, не було ще гербіцидів, але він основи цієї технології, можна сказати, він заклав ще. Це було ще давно, в 19 столітті. Да, потім вже більше за це взялися американці, як говориться. Фолкнер був такий, якщо, може, читали його книгу «Безумие пахаря». Ну, він просто це об'яснив, ну, технології, зачатки цієї обґрунтував науково. Ми маємо невелике зробити поправку, бо «Безумие пахаря» на нашому каналі ми не можемо таке сказати, просто чаклунське слово, це якесь відьомство. Давайте його перекладемо, це буде щось шалений, я не знаю, пахар це орач. Да. Ну, окей. А то потім до нас ця технологія зайшла, уже, як говориться, це років, мабуть, 2005 десь так. Агросоюз перший, вони американські сівалки в них були вже джондіровські, спеціально для цього прямого посіва. Вже з'явилися гербіциди хороші, раундап, допустимо, воно дозволяло, і ті ж самі модифіковані рослини, і все воно дозволяло обробляти. Це 2005 року. А потім вже з'явилися бразильські були сівалки, Семіато, потім аргентинські сівалки, вони вже дешевші по ціні проти американських, по качеству нормальні. Як говориться, зараз у нас в районі таких, мабуть, десь 7 сівалок вже таких існує. Ну, я правильно розумію, ви сказали словосполучення «прямий посів». Тобто у вас асоціюється технологія ноутіл з прямим посівом? Ну, тут воно... Ноутіл – це свого роду як релігія. Тут, як говориться, цілий комплекс міроприємств. Це не значить тільки прямий посів. Це одне – прямий посів, потім покривні культури повинні бути обов'язково тут, щоб накопичувалася органіка. Тобто, а покривні культури – це що? Це може бути так звані седерати. Це може бути там льон сіється, горох може бути, овес, вика. Воно збагачується органікою, щоб не було, щоб земля була, ґрунт все время був покритий рослиною або рослинними рештками.
Ну, Тобто, виходить, що у нас ще, я себе пам'ятаю, там 20 років тому я завжди бачив поля чорними. І Ну, це це- було нормально. Коли ти бачиш, якщо це ж- поле чорне, значить там є хазяїн, як його Да, кажуть, да. там є власник, там хтось Зараз багато господарює. це в психології так і остається, що земля повинна бути чорна. От тоді красиво виглядає. Ну, виходить, що зараз, якщо наоборот, треба- чорне, да. то це традиційна технологія. А да. якщо вона не чорна, там, наприклад, зелена або Да, там. покрита рослинними рештками. Це, як говориться, тут, грубо виражається. Це богохульники. Да. Це Ні, якісь це антихристи. просто геть друга, друга технологія, другий погляд на життя, на землю. Просто земля повинна бути все время покрита рослинними рештками або рослинами. Добре, ви кажете, що компанія Агросоюз, ми її тут згадуємо не на правах реклами. Ні, вони точно, просто вони цю технологію перші показали. Добре, ну це було, мабуть, давно, я правильно Так, розумію? це років, я ж кажу, років, я вважаю, 20 назад. 20 років тому компанія навезла сюди купу агрегатів, Да. які мали Потім- працювати. Я хочу Да. сформувати Ага. своє запитання. І за 20 років виходить, якби все було поетапно, мала бути якась геометрична прогресія. Зараз би шалених цих наутільщиків мало бути дуже багато. Але чомусь ми не бачимо. Ми все одно бачимо чорний колір у землі, а оцього кольору зеленого чи покритими рештками ми бачимо дуже мало. Мало, я ж Значить, щось пішло не так. Ну, перш за все, тут треба, я ж кажу, хоча сівалки в нас такі є і технології такі. Ну, перше, що це затратність. Я ж кажу, що сівалки стоять хороших грошей. Ну, допустимо, раніше 1080 стоїли євро, зараз 130 тисяч хороша сівалка. Ну, це не Треба українського виробництва, я правильно розумію? Ні. А ви могли б взагалі розповісти про історію землеробства сучасної України? Що ви можете згадати за останні 40 років, як вона розвивалася? Що таке, коли в нас з'явилися гербіциди, коли ми їх почали Гербіциди? активно використовувати? Первоначально До речі, гербіциди для глядачів – це те, чим ми вбиваємо бур'ян. бур'ян. Раніше ще, допустимо, візьмемо традиційну таку культуру, яка зараз високоврожайна і так далі, кукуруза. Раніше врожайність була її десь порядка 30, до 40 центнер, більше вона не давала. Зараз же, допустимо, 10 центнер – це 1 тонна. 1 тонна, да. Тобто всього 3-4 тонни. 3-4. Зараз, допустимо, 110 тонн або 100 центнер уже це нікого з цим не здивуєш. Да, а рекорд, наскільки я знаю, у Франції там, мабуть, близько 180 Да. В центнерів. Штатах навіть отримали, щоб не збрехати, я пам'ятаю, там типу як рекорд, там, понятно, на поливі, понятно, нездоровий участок, десь близько 300 центнерів. 300 центнерів – Це це 30 30 тонн тонн. з одного гектару. Да, з Тобто одного на гектару, хвилинку це в 30, це в 10 разів Да. більше, ніж там образно 30 років тому. Да. Раніше ще сівалки були ж квадратно-гніздові так звані. Щоб можна було і так, гербіцидів не було, це оброблялося ж просто і вдоль, і впоперек. Ну, Спеціальна проволока була. І проволоку натягувала людина. Да. І по краях оце ходили по цій проволокі. Ну, зате І можна всі було- були при ділі. Да. Це добре. Зараз же, А зараз допустимо, я кажу, розповідь. і гібриди ж хороші пішли, кукурузи є. Ну, як вітчизняні, так і іноземні, от там я ж кажу, до більше 100 центнер дає. Гербіциди є як ґрунтові, так і по вегетації. Тобто практично. А хороші коли стався оцей переломний, перелом, скажімо, коли. Напевно, після 80-х років. До 80-х було там частково гербіцидне, це інсектицидне, в основному на буряках. Кукуруза була в занепаді, потім з'явилася група 2,4D, потім ґрунтові гербіциди, там, типу аеродікана, з'явилися ті, що вносились під кукурузу. І так поступово зараз і тож норми були здорові, там, допустимо, 10-20 кг на гектар. Теперішні гербіциди, скільки там, 20-40 грам є такі. Ну, а ви згадали про буряк. Це досить складна культура. Да. А таку культуру, як от візьмемо буряк, це, мабуть, одна із небагатьох. Її взагалі по ноутілу можливо вирощувати за технологією ноутіл? Чи
Бо її зараз багато хто сіє, і в нашому регіоні її тут досить багато. Я вважаю, будь-яка культура повинна піти. Поновить його. По наутілу. Ну, я поки, правда, результат я ще не бачив у нас в районі, чи не поки що буряк по наутілу не сіє. Я не бачив окремих случаїв. Хоча я думаю, що піде. А коли стався бум уже завезення в Україну такої суперсучасної, Техніки. Не те, що суперсучасної, просто сучасної імпортної техніки, яка почала витісняти українського виробника, і яка добряче посилила, підняла коефіцієнт корисної дії людини як такої на полі? Ну, напевно, мені кажеться, десь 2005 рік. У 2003 році була трошки в нас проблема тоді з пшеницею. Вимерзла, тобто пшениця. І тоді вимушено сіяли соняшник, кукурузу, і тоді вже почала поступати оця іноземна техніка. Зараз трактора, комбайни. Ну, перше з комбайнів починали, а потім вже пішли трактора. Ну, я думаю, що фермери не могли її купувати за власні кошти. Вона сюди якось заїжджала, мабуть. Ну, первоначально це було земля і люди, там було таке. Це що, це спілка якась Да, була? була. Якось воно там через державу йшло. Я вже оці механізм, як воно було, ну було тоді. Там щось порядка 1000 комбайнів John Deere було завезено. Потім, після комбайнів, вже народ побачив, що порівняли ту стару, як говориться, техніку і цю нову, що іноземна. Побачили, що воно ж набагато. Там, допустимо, я пам'ятаю, у нас в колгоспі 7 чи 8 комбайнів було. Я думаю, що в ті часи ноутіл, мабуть, як такий не розвивався. Ну, явно, що його тоді так і не називали, Так бо і не він. було. Частково воно, деякі елементи наутілу були, там, ми можемо сказати, що прямі посів, навіть в Полтавській області, тоді, як говориться, при совєтах Моргун був такий, то вже, як говориться, ну, деякі елементи, як говориться, наутіла були. Там прямий посів, там потім покривні культури. Тобто було частково все це окремо, а зараз в технології вже пішло все разом. Ну, а ваше особисте взагалі ставлення? Що відбувається взагалі із ґрунтом, коли відбувається традиційна обробка, і що відбувається з ґрунтом, коли відбувається якась мінімальний обробіток і технологія ноутіл? Класична технологія, допустимо, якщо порівняти шматок поля, допустимо, ноутіл, шматок традиційна технологія. Там на традиційній, на класичний, як сказати, обробіток ґрунту, оранка, проводить мінералізація, тобто зменшується кількість органічних речовин. І зменшується, тобто, кількість гумусу. Ну, я правильно розумію, що під час того, як ми зібрали врожай, потім восени, там, наприклад, там кукурудза, заїжджає трактор з плугом, Зорав. він зорав, і оті рештки, які утворилися, які були на поверхні, він їх там перекидає. Є, як говориться, аеробні так звані бактерії, є анаеробні. Тобто ми можемо перевернути, а там вже доступу бактерій тобто, не зможуть вони розкладатися, рослинні ці рештки. Одним кисень потрібен, іншим не потрібен. Є аеродні, тобто з кисню є анаеробні бактерії. Виходить, якщо ми поміняли їх місцями, значить, мабуть, що ті, що інші загинули. Так, нічого не буде тоді. Але потім, мабуть, що час відновиться і вони знову почнуть жити, що ті, що інші. Але, звісно, на це потрібен трохи більше часу. Це перше. Друге, тоді затрати, допустимо, я пам'ятаю, десь близько 90 літрів пального це йшло на гектар. В таких. Зараз, при традиційній системі. Да. Зараз же при цій техніці, при ноутіл, ну, допустимо, 30-35 літрів на гектар. Добре, так а як рослина взагалі живе, коли земля не обробляється? Як сказала б стара людина, як же воно буде рости, якщо там земля не пухка і там плуг не побував, як же воно бідне буде там рости? Наоборот, там завжди так звані є капіляри. Воно структурується ґрунт. Колись було так звана травопільна сівозміна була. Це ще щось якийсь старий термін. Так, це було тоді, був такий науковець Вільямс, і при ньому це було тоді. Воно оправдувало дійсно багаторічні ці трави. Десь год-два воно
структура ґрунту зберігалася. Потім знову воно порушується і з'являється проблема. Капіляри утворюються від, Да-да-да. мабуть, від коренів і Да, від тих і рослинних мікроорганізмів, решток, да-да. які там Да. проживають. А ще, ну, дуже коротко, що згадаємо, у нас є такі поняття в ноутіл мікориза і триходерма. Ви щось за них можете сказати? Це в все двох в словах? симбіозі, воно повинно просто жити. Да. Ну, тобто триходерма це гриб, Да. А який... мікориза це воно в симбіозі з культурною рослиною живе, грубо виражаюсь. Тобто збільшується площа живлення кореня, і рослина тоді отримає більше поживних речовин. І тут навіть подивитися на тих полях, де, допустимо, приміняється ноутіл, там заводяться основний показник дощові черв'яки. Да, тобто, якщо ми копнули на полі і ми знайшли черв'яка, Да. То, значить, вже пішов процес, воно, як говориться, земля настояща. оживає. Да, да. На цих полях, допустимо, де традиційна технологія, класична, так сказати, такого немає. Отже, глядачі, значить, ми вам радимо кожному узяти зараз лопату чи заступ, І подивитися. піти до себе на поле, і кожен нехай копне. І ви зрозумієте, ви справжній наутільщик чи ви просто подділка. На вашому взагалі віці, за останні, там візьмемо, наприклад, 10 років, скільки людей відмовилося від плуга? Бо чому саме за останні 10 років? Бо за останні 10 років явно відчутна зміна клімату. Ну, плюс-мінус 10 років. Я думаю, 8 років вже дуже видно, що у нас пікові літні температури і зима змістилася. Ну, взять, щоб багато переходили у нас на ноутіл, ну не сильно. Це чисто, якщо психологічно людині треба перебороть, щоб він побачив прибутки оці. Воно, допустимо, врожайність навіть може бути по ноутілу менше, ну просто менш затратна. Людина ж основне, що вона вирощує сільгоспкультури, щоб одержати якийсь прибуток. Ну, гроші тут скривати нічого. Затрати по ноутілу будуть набагато менші. Так, зараз вже багато виявлено, що на ноутіл переходять на мінімальний обробіток, допустимо, глибоко розпушувачі, потім дискові ці агрегати. От оранки вже вказується досить таки багато. Тим більше, є навіть ті, що не переходять на ноутіл, переходять просто на прямий посів. Прямий посів – це просто виходить, Да. Зібрали врожай Зібрали врожай, і побризкали, по решткам побризкали чим? Раундапом? Раундапом, гліфосатом. Гліфосатом. І заїхав трактор, Посіяв посіяв. культуру, потім страховим гербіцидом і убрали. Так, але потім що відбудеться після того, як зібрали оцей вже врожай? Тоді вже там буде працювати плуг, чи Ну, в буде більшості поверхневий обробіток може бути. дисками так Да, званими? да, Просто дисками попрацювали. да. Е, Зараз хороші агрегати, глибокорозпушувачі є, є диски. А скажіть, на вашу думку, найкраща сівозміна з 4 культур? Тут треба, щоб чередувалося, так звані злакові дводольні, це обов'язково чередуватися, допустимо, соняшник, озима пшениця, ріпак, соя. Тобто злакові дводольні повинні чередуватися. Вони з різних шарів ґрунту беруть поживні речовини і вологу. Бо у них різний корінь, Да, стрижнуватий, там стрижневий, або мичкуватий. І з різних Так. шарів ґрунту вони. А яка культура має корінь одночасно стрижневий і мичкуватий? Така є? Такого немає. В природі такої не Немає. існує. А скільки взагалі культурних рослин людина вирощує на планеті? Є у вас якась інформація? Я думаю, сотні є, чисто нішеві культури. Так, є дуже багато нішевих. Да. І наскільки я знаю, таких культур є близько 2,5 тисяч Да. на всій Тисячі, планеті да. людина вирощує. Да. Ну, а в Україні найбільш поширеними є Ну, пшениця, мабуть, озима. Ярої в нас практично Не мало сіють не вже? сіють, да. Пшениця, озимий ячмінь, кукурудза, соняшник. Це основні. А горох. Добавилась нова культура, як озимий. Ну, і ще є ріпак.
Ну, ріпак, да, ще теж. З оцих культур, які ви назвали, усі культури, на вашу думку, можна висівати за технологією ноутіл? Да. Чи будуть Да. якісь усі можна Да. сіяти з дотриманням певної Да. сівозміни? Да, да. Ви згадували про гербіциди. Ну, у нас зараз ринок, як і будь-який інший ринок, ринок гербіцидів, пестицидів, фунгіцидів, він переповнений. Пестициди – це проти комах, Да. фунгіциди – це від різних хвороб. Гербіциди проти Є імениті виробники, там ми їх зараз не будемо називати, це міжнародні корпорації, Транснаціональні, да. транснаціональні, я думаю, ви скажете, якісь трансгендерні виробники. Ну, так звані є оригінальні препарати і є генерики. Ну, Ваша думка і ваше ставлення до цих... Перш за все, в більшості діючих речовин препаратів, 40% сама діюча речовина, а 60% або там поверхнево-активна речовина додавлена, або розтворитель, там, підкислювач, або... Тобто він теж грає роль. Можуть продати чисто діюча речовина, патент завершається, викупляють патент і можуть производити. Но ті 60% от цього ж поверхнево-активної речовини, вони теж грають велику роль. А яка ж іменно оригінальна в компанії, ніхто ж цього не продає, вони тільки продають діючі речовина. Ну, тобто, іншими словами, ви хочете сказати, що, що генерик як такий, він не може мати таку дію, як оригінальний препарат. Тільки оригінальні препарати будуть діяти завжди краще, бо оті проценти, вони грають дуже велику роль. А ще останнім часом часто почало звучати така фраза, як pH води. Да. Цієї води, якою наповнюється оприскувач і потім відбувається внесення. Воно Що дійсно. це за... Воно дійсно, воно за счет pH води і саме якість самого препарата, а може навіть бути, що якщо час постоє якийсь, якщо не використали цей препарат, воно може геть випасти в осад і вже ніякого ефекту не буде. Тобто ви вважаєте, що все-таки лужність відіграє роль, і це не пусті слова? Бо просто ж 46 років тому про pH хто-небудь знав? Ну, добре, 46 років тому не було препаратів, 20 років тому. Про pH ніхто не згадував. Препарати працювали? Ну, ні. Не працювали. Ні, ну як, ті препарати, які препарати були, я ж кажу, допустимо, на буряку примінялося там 20 кг, хай дихраль мочив, 20 кг. 20 кг. На Да, буряку на гектар. примінялися, я застосовувався на буряку, бо я стою з сапою, після школи я ходив, закидав свій портфель, і мене мати гнала копняками на поле, і ти дивишся в край поля, ти не бачиш, де воно закінчиться. Таке враження, що воно так через землю проходить. Ні, були ж, ґрунтові вносилися, дихлораль мочевина, вносили. Але буряки були дуже брудними. Вони настільки заростали бур'янами, що інколи ті бур'яни стояли у мій зріст. Існують бетанали, борефени, тобто по вегетації бризкаєш, там карібу. Є ж такі препарати, там, 1-2 літра. Карібу там 40 грам на гектар. А з чим пов'язане, часто ми чуємо таку інформацію про те, що корпорація, там, виробник припиняє постачання якогось препарату через те, що діюча речовина стала забороненою. З чим це взагалі пов'язано? Це з екологією. В Європі зараз багато заборонених препаратів. Ці, що ще в Україні поки що приміняються, за моєю пам'яті, багато вже препаратів навіть в Україні. Допустимо, атразіни були, зеазіни. Зараз їх вже не приміняється. А на вашу думку, де буде більше використовуватися хімічних засобів? В технології ноутіл чи в традиційній технології? Чи в ощадливому аграрництві, чи у... Воно спочатку просто, що це буде затратно на гербіцидному рівні. На користь якої технології? Більше ноутіл буде використовуватися. В більше хімічних засобів? В дальнішому, там уже як через 3-4 роки, воно вирівнюється. Тобто практично однаково, або може навіть менше по ноутілу. А от скажіть, те, що я сам побачив, по оранці, наприклад, здавалося, коли
шар перевертається там постійно. З'являються якісь там бур'яни, тому що відбувається цей оборот. Ну і насіння бур'янів постійно рухається, воно там може підніматися, те інше опускається. То на оренці зрозуміло, чому з'являються бур'яни. Якщо ми працюємо за технологією no-till, і дехто, я знаю, вже працює там довгий час, то де можуть братися ті бур'яни, якщо не відбувається обороту шару Значить, ґрунту, звідки Насіння вони беруться? схожість, не сразу все насіння бур'яна може зійти за один рік. Воно може розтягнути 10, 20. Один товариш розказав, що навіть 30 років зразок землі і 30 років проростають бур'яни. Ну, тобто, в якийсь момент, я так розумію, що добре, 30 років, можливо, там на 40-й рік, Може, так. можливо, уже ті бур'яни уже або не будуть сходити, Да. або будуть сходити з дуже маленькою, Да. невеликою вже інтенсивністю. Так, за сидирати ми говорили вже чи ні? А сидирати ні, ще не. Ще не говорили. Ну, це обов'язково. Тут в цьому технології, в ноутіл обов'язково, щоб була так звані або сидирати, або покривна культура. Це будемо як назвати, чи покривна, чи сидирати, це воно. Ну, сидерат – це те, що буде висіватися тоді, коли зелені. немає культурної вже рослини, Да. коли ми її прибрали. Тобто це в період після жнив Да. і до появи там на полі Воно так іншої само, культури. чи сидират, чи покривна культура, воно збагачує органікою, покращує структуру ґрунту, що должно бути покрита земля завжди. Угу. Або рештками, Да. або живою рослиною. Тільки так. А є такі сидирати, які потім можуть стати бур'яном, і ми не можемо їх вивести. І тут просто правильно підбирати. Треба правильно підбирати. Да. Бо, можливо, ми можемо завести такий сидират, що ми потім ще й з ним будемо боротися, який буде робити не дуже да, гарну так. дію. В своє время ж позавозили ж зараз так званий ваточник сирійський, заводилося як культурна рослина, як каучуконос. Може, доводилось зустрічати? Так, да, доводилося. У нас його дуже багато, і ми не знаємо, що з ним робити. Він Це завезли, це ж так. бореться, з ним можна боротися тільки, там, наскільки я знаю, однією чи двома діючими речовинами, і лише в одній культурі це кукурудза, а решта це дуже велика проблема, особливо для центральної України. Є поля, просто які всіяні цим ваточником сирійським. Що ви чули про бінарні посіви і ваше ставлення до цього? Ну, я вважаю, що це воно перспективно. Ну, у нас поки воно ще не прижилося. Ну, друзі в Канаді, це, як говориться, регулярно вони присилають відео, фотографії оттуда, з Канади. У них це, як говориться, сильно розвито. Ну, а наприклад, яке поєднання культур у бінарному посіві могло б бути? Оце, на фотографіях з Канади, що ви бачите? Ну, я бачив, у них, понятно, трошки там вони ще бобові, злакові, допустимо. Якщо в міждурядді горох, він буде збагачувати другі культури, ті, що паралельно будуть сіятися, буде збагачувати азотом. Тобто, наприклад, можна було б посіяти там пшеницю з якимось Да, міжряддям, горох, да. наприклад, 30 чи 50, 35, да. і посіяти Горох. І він буде збагачувати. Він буде збагачувати, і потім Да. можна навіть зібрати пшеницю, цю і потім горох. горох, який буде продовжувати рости, і зібрати ще й горох. Да. І в якійсь мірі, Або кукуруза. Тобто це тут воно просто, ще в нас це мало вивчено, воно є. Я ж кажу, в канадців є, може колись і у нас ці будуть розроблені просто технологією. на вашу думку, чому все ж таки аграрії, які знають про такі переваги ноутілу, взагалі про ощадливе аграрництво, чому вони активно не впроваджують цю технологію? Це як релігія, як говориться, повинні побачити самі переваги цього ноутілу. Переваги, безсумнівно, є. Я ж кажу, що навіть в нашій області взяти компанія «Агромир». Вони займаються цим, мабуть, 5 років 20 вже. Також 20 років. Да. Ця компанія також ще імпортує сюди техніку, наскільки я знаю. Вони бразильську техніку, вони перші, як говориться, більш широко завезли цю, по доступних ценах і по качеству було. Вони були і аргентинські, і бразильські сівалки завозили для ноутілу.
І в них є, мабуть, і своя земля. У них земля, у них є у нас в Кіровоградській області, кажеться, я забув, чи в Вінницькій, кажеться, що в Вінницькій, чи в Ровенській теж є. Ну, в 3 областях у них земля. Ну, тобто вони можуть пропагувати цю технологію ще через те, що вони пропонують Да, техніку, вони і пропонують техніку супровід. пропонують, і у них технологія. А ви бачили їхні поля? Да. Ну і наскільки воно, от за ці 20 років, я думаю, цей ноутіл вже мав би бути там розвинений до такого рівня, що це мало бути показово. Красиво. Це гарно. Да, а да. по врожайності, Та й врожайності в них хороші. гарні врожайності. Да. А ноутіл може допомогти, коли посуха? Ну, воно ж за счет іменно ноутіла краще зберігається волога. Ну, і чисто як посуха, ну, зберігатися буде волога краще взимку, і літом. Ну, тобто буде краще там. Там буде зберігатися вологи більше, чим, бо кожен агротехнічний обробіток, допустимо, це мінус 15 мм вологи. Чи Будь-який марнування, чи обробіток. культивація, да. Оранка може бути ще більше. Виходить, що ноутіл може допомогти зберігати вологу. Ну, за рахунок чого він буде допомагати? За рахунок органіки, яка там буде За накопичуватися в рахунок ґрунті? органіки, раз, і за счет рослинних рештків, які зберігають вологу краще. А- От весною, як подивитися завжди, отут, де ноутіл, під рослинними рештками, просто вологи зберігається довше, там навіть приходиться пізніше проводити роботи по посіву і так далі. Да, довше прогрівається, Да. виходить. А може бути, що під цими рослинними рештками будуть накопичуватися якісь організми, там, комахи, які будуть потім, наприклад, чекати появи сходів, їм є де заховатися, вони можуть бути, скажімо, злоякісними чи просто зло. Ну, треба запам'ятати завжди, перш за все, шкідливих комах, які являються шкідливими для нас і для наших культур, це 5%. 95 комах або корисні, або нейтральні. Ми ж привикли, якщо тільки щось з'явилося на полі, одразу травить інсектицидом. Не треба це робити, тут нічого страшного немає. Там розвивається корисна ентомофауна, воно все буде збалансовано, отак. Ви такі фрази використовуєте, корисна ентомофага. Ну, корисна ентомофауна такі. Виходить, що для того, щоб зрозуміти, чи боротися із комахою, яка з'явилася в аграрія на полі, ми повинні перевірити отой поріг, встановити поріг Економічний поріг шкідливості, є таке поняття. Для кожного шкідника є економічний поріг шкідливості. Мені цікаво, сучасні студенти аграрних кафедр знають такі поняття, які говорить це Віталій Миколайович? Треба буде перепитати. Треба буде перепитати, бо вони зараз онлайн навчаються. Тобто, Економічний, кожний вид, допустимо, клуб черепашка, допустимо, на озимій пшениці, там 4 штуки на квадратний метр повинно бути. Акуська, ви знаєте? Кузька, жук, кузька або хлібні жуки, там поріг родоносності, ну просто там сачком, там вже йдеться сачком на взмахи сачка. Допустим, 50 взмахів сачків умножається на 2 і ділиться на 10, отак. Добре, а повернемось до ноутілу. Зараз ми проговорили його приблизно, як він відбувається у нас, в Україні. А що відбувається з ноутілом за кордоном? У вас є якась інформація в інших країнах? Ну, де мені доводилось бувати з іноземщини. Як кажуть, у нас в Єрусалимі, я ж там трохи був, я тільки їздив, ходить по полях я ж не ходив, ніж ж там кібуци, як бивші наші кооперативи, настоящі кооперативи, у них не розпадаються ж. Ну це ще з радянських часів вони. Да, пережитки якось, у них ноутіл. В Ізраїлі да, ноутіл. В Ізраїлі, да. В Ізраїлі ноутіл. Добре, Пустиня, пісок. А такі країни, які там збирають по декілька врожаїв, там Аргентина, Бразилія, вони використовують ноутіл, наскільки я знаю. Тобто в них він працює і... Бразилія вже давно, як говориться, ще раніше за нас, і Аргентина. У цих щось європейських країнах, як в Німеччині, я не знаю, не бачив. Да, і особисто я читав, що в Дакоті
Ага. Там є північна і південна. Ага. Ну, наскільки я пам'ятаю, це Південна Дакота, де опадів всього там 250 Ще мм менше, ніж на у нас. рік. У нас 430 Ну, так, то там єдиною панацеєю отримувати там середні врожаї, це саме з використанням технології ноутіл. На вашу думку, які лімітуючі фактори для отримання гарного врожаю? Можливо, суб'єктивні, не обов'язково. Ну, понятно, що, як завжди, це для нас буде лімітуючий фактор – це волога, мінеральні мінеральні речовини. Мінеральні речовини – це мінеральні добрива, чи ви про щось інше говорите? Да, Це добрива? да. Тобто ви притримуєтесь того, що без добрив гарного врожаю сьогодні не вдасться? Рослина ж, є природна родючість, але нам же хочеться, як завжди, хочеться отримати більший врожай, для цього треба давати Мінеральні добрива. Да. А Ну, ви... допустим, для пшениці, там так званий колись був балансовий метод, природна родючість у нас 36 центнер. Оце. А природня родючість – це хіба не про гумус? Ну, це воно все. Все вкупі. Да, все хоче. Тобто Наявність азота, фосфора, да. Я правильно розумію, що якщо ми... Яка середній рівень гумусу, ну, наприклад, Полтавська, Кіровоградська область, щоб далі... Ну, у нас деякі поля 4,3, Полтавська, мабуть, 3,6. Ну так, тобто на Полтавщині, Ти не помниш, можливо, я робив аналіз? Забув? Ну, я робив, ну, чесно кажучи, дуже коливання, ну, було десь реально між 3, щось і 2, і реально 3,5. Так, воно дійсно... 3,6 немає. Да, ну це на початку ще Ага. було, після того я не робив. Ну, все ж таки, якщо ми збільшимо рівень гумусу, то, можливо, ми зможемо використовувати потім в подальшому менше мінеральних добрив. Да. Ну, тут просто ще трошки у нас з ноутілом, чуть з внесенням мінеральних добрив є у нас трохи проблема. Я об'ясню. Тут при посіві то ми в рядок можемо дати, а просто на нужну глибину туди далі ми ж вже не зможемо, тобто потрібну кількість добрив дати. Ну, це ви говорите тоді про Приходить, щось... є ще варіант стріптіл. Тобто добрива вносяться з осені, нарізається, грубо виражаясь, з осені, ну, під ярі культури. Ну, для глядачів глибини. каналу Rock Harvest ми про стріптіл розкажемо в наших інших випусках. Залишайтеся з нами. Це ви говорите зараз про ті елементи, які, мабуть, так звані нерухомі або слаборухомі, малорухомі. Фосфор, допустимо, передвигається сам фосфор на 1-2 сантиметри. Тобто ми то в рядок йому дали, але на глибину туди ми ж не зможемо дати. Тобто фосфор, все, що ми поклали на ту глибину, Да, на тій рослині, на тільки тій глибині для- рослина його візьме. Тільки щоб виріс, зійти. Які ваші поради для фермера-початківця, який би от зараз в теперішній час починав господарювати на землі? Він прийшов, які його перші кроки, просто можете Ну, перше, дати? треба знати, яка родючість ґрунту. Для цього треба зробити аналіз. Аналіз. ґрунту. Зараз лабораторії вистачає. Вони, в принципі, як і в кожній області, є зональні лабораторії, є всеукраїнські, там дуже багато цих лабораторій, вони ґрунтову діагностику зроблять. І від цього вже потім відштовхуватися, ну, і подальша технологія. Сівозміна, щоб була обов'язково, тут, як говориться, монокультура є таке, деякі це практикують, ну, завжди це буде кращим чергування, сівозміна. Тобто йому потрібно наперед Да. розпланувати кроки. На скільки років наперед? Ну, тут 4 роки. На 4 Я так роки. думаю, про то 4. Тобто 4 роки, 4 Да. культури. Зараз, допустимо, я ж кажу, що далі пішли, ну, допустимо, раніше вважалося, соняшник повертався на те саме поле раз в 10 років. Так? Зараз же вже дійшло до того, що навіть наука підтверджує, що в сівозміні може бути 30% соняшника. Що це значить? Якщо 30%, то раз на скільки років соняшник може повернутися на попереднє? раз в 3 місце? роки. Раз в 3 роки. Тобто навіть так. Да. Ну, я ж думаю, що я впевнений в цьому, що ви знаєте випадки, де соняшник сіють по соняшнику. Да. І він родить, і І він родить. дає нормальну ще більш-менш врожайність. Соняшник по соняшнику
дає краще і економічно вигідніше, чим по ячменю. Ну, це парадокс. Ну, факт. Парадокс, але факт. Яке ваше ставлення до агрохолдингів? Ой, вони мають право на існування, просто це більш економічно все-таки використання техніки. У них же ж не в одній області. Допустим, у них Миколаївська, там, Кіровоградська область, Черкаська. Тобто вони пішли по етапу, тобто техніка в них використовується більш економічно. Ну, я дуже часто чув таку фразу, що ось почекайте, прийде агрохолдинг, ви побачите, що вони зроблять з вашими полями, вони вичавлять із них Ні, вони- всі поживні речовини, бо вони Вони то використовують суперінтенсивні технології, їх Вони цікавлять так само тільки гроші. вносять. Я може бути сторонній, а може і противник цих холдингів. Ну, вони економічно доцільно використовують техніку. І добрива, і технології в них кращі. Тобто вони не вбивають українські Ні, чорноземи. Вони ж не живуть одним годом і Так, так само зрозуміло. використовують. Ну і судячи з усього, агрохолдинги використовують, ви вже згадували про цю техніку, і Да, явно вони використовують ще щось інше, яке називається точним землеробством. Точне землеробство. Зараз вже без цього, допустимо, ми не можемо обійтися. Навіть прості рядові, як говориться, фермери мусять ці самі GPS, ці для підрулювання Ну, автопілот. Автопілот, да, ось наші товариші, кажу, що недавно взяв, і він не такий здоровий фермер, у нього там що таке десь гектар 300, гектар землі. І використовує цей автопілот, а без GPS зараз і бризкати ніхто не зможе. Тобто вручну вже як по-старому, ви По-старому думаєте, це чи- вже просто неможливо, Да. це вже минуле століття. Да. На глаз все якось на хмарку брали. Зараз А все на тільки... вашу думку, скільки фермеру потрібно мати в Україні, в українських реаліях землі, щоб впроваджувати практики точного землеробства? Ну, щоб впроваджувати, ставити на трактор автопілот, щоб ставити, використовувати GPS, норму зондування, yield monitor sensing, врожайність. допустим, Це мінімум зараз уже до 50 гектар. Все равно Від без 50 цього, да. гектарів Да. вже можна використовувати ці технології, да. бо просто це дуже дорого. Зараз воно дороге удовольствие, але воно оправдує себе. Це саме внесення, допустимо, вартість засобів захисту рослин, Бо точно- вартість насіння. А воно ж економія за що цього. Вроді кажеться, непомітно, воно економиться і на добривах, і на засобах захисту, і на насінні. Так, бо там Все ще воно можна використовувати. Да, воно ж зональне, допустимо, на засобах захисту виключається не тільки, допустимо, секції може виключати, там окремі форсунки можуть виключатися і вже на цьому. вносити диференційовано. Да. І це може допомогти економити ресурси. По-любому буде економити ресурс. Отже, глядачі каналу Rock Harvest, слухаємо уважно, що говорить людина із таким 40-річним досвідом, 46 років досвіду, 46, і вона каже, що якщо ви не використовуєте технології точного землеробства, то ви просто невдаха. А ваше бачення майбутньої аграрної України? Що трапиться в найближчі 20 років, прогнози? Ну, не рахуючи війни, не беремо Я до уваги вважаю, що я війну. ж кажу, що тут майбутнє таке за кооперативним движенням, кооперативним рухом. В більшості країн світу, я ж кажу, що взять наші товариші з Канади, там 95% фермерів об'єднані в кооперативи. У нас просто щось боязнь оце. Вважають, що це колгосп там і так далі. Мій покійний батько ще розказував до колективізації, у них вже були, називалося товариство спільного обробітку землі. У них була своя жатка, на колектив вони брали там. Це в яких роках? Це до 30-х років. До... Жатка, молотарка була, да. Ну, потім воно, понятно, розпалося, а зараз народ боїться, просто привикли. Воно не розпалося, воно, мабуть, потім просто було віджато, коли почалася так звана колективізація. Да, тоді забрали все, да. Тоді все просто забрали. Майбутнє, я ж кажу, що тут і взяти ось цей самий Ізраїль, цю саму Канаду, воно просто саме життя заставить людину об'єднатися. Добре, а з точки зору автоматизації, як ви думаєте, роботи прийдуть на поля? Бо зараз постійно вже доходиш. Ні, ну робот в прямому розумінні слова. Да.
Тобто ми побачимо Да. роботи за 20 Ви років. точно побачите. Ми точно побачимо роботи, які гуляють Да. по полю. Ну вже ж зараз, я кажу, ну ці ж є це і на комбайнах, і на тракторах, це вже ну, Ясно. що автопідрулювання. Тут як тракторист тільки сидить, руки схрестив і все. З чим у вас асоціюється гарний врожай? З якої технології? Або просто з чим він асоціюється? Для будь-якої культури самим головним є, що ринок збита. Значить, вибрати ту культуру, яка є прибутковою, яку є спрос на ринку. Ну а якщо він гарний врожай міг би асоціюватися з технологією? обов'язково. Не обов'язково. Тобто гарний врожай можна отримати що по традиційній технології, що по Ну, там технології більш no-till. затратніше, я ж кажу, що класична технологія це зараз вже затратно. Як говориться, ну, людський труд це набагато більше. У нас один фермер, у нього 300, так само як і Жесхленов, як оцей, що у наш товариш в Канаді, у нього 300 гектар було, то він сам усе. Нанімав тільки ото, якщо на збирання, або Одна людина одна на 300 гектар. працює на 300 гектарах Да, землі. да. Зрозуміло. Бо особисто в мене, наприклад, якщо мова йтиме про асоціацію гарний врожай, то в мене перше, що приходить на думку, це якийсь живий, здоровий ґрунт. Я бачу у цьому потенціал. Якщо ти хочеш отримати врожай в якості збіжжя, не в якості не в грошовому еквіваленті, то перш за все треба починати копнути в землю і подивитися, що там у тебе, в землі є, що там є, і що що туди потрібно треба, зробити для того, щоб покращити. А покращити завжди є куди, бо межі досконалості просто не існує. Ми часто чуємо про те, що перешкодою на впровадженні технології no-till є так зване не так зване, а просто ущільнення і так звана плужна підошва. Що це за поняття і Ну, це за счет людського фактора, людина технікою, сільгоспзнаряддями, оце створює цю підошву, так сказати. це я правильно розумію, що коли заходить Може плуг бути, це у землю, не обов'язково, може це бути плуг, це може бути культиватор, будь-яке. якщо ми говоримо про плужну, окремо про плужну кажи. підошву і окремо про ущільнення. Да. Культиватор це буде, явно культиватор працює на глибині там, можливо, 15 чи 20 сантиметрів. Бувають там, на цій глибині. може й 7. Да. Там буде просто ущільнення. Да. А плужна підошва, мабуть, буде... І теж не прибивається. Навіть на такій глибині може бути, тоді вона, мабуть, буде називатися не плужна підошва, бо плужна підошва, мабуть, від слова плуг. Да. Я розумію, це так, що це на глибині, там, мабуть, плюс-мінус 30 чи 40 Одна з сантиметрів. перших, оце ж треба ж зробити, якщо переходить на no-till, починати оце з плотності ґрунту, щоб знищити оцю іменно плужну підошву, яка за ці роки там вже створилася, вона по-любому є. Значить, для того, щоб її знайти, потрібно взяти Да. пенетрометр. Пенетрометр провірить, і воно покаже, на якій глибині воно знаходиться, і глибокорозпушувач, і далі пішло. А ви знаєте про те, що є практика, коли плужна підошва і ущільнення як таке можна подолати за рахунок використання певного набору покривних культур, тих же сидератів? Є таке, частково це просто не всі зможуть на ту глибину пробитися, бо буває, що плужна підошва туди 30-35 сантиметрів, це не може культура всяка пробити. Воно допомагає, але не повністю плужну підошву не знищить сидерат. Ви як експерт із посівів соняшнику, хіба у соняшника корінь не досягає 12 метрів? Він чи все 11? одно це доходить до плужної підошви і йде в бік. Ага, тобто він її не може Ні. пробити. Тобто немає на сьогоднішній день вам відомої культури, яка Немає могла такої, б да. мати Окей. корінь глибше, ніж 40 сантиметрів. Да. Він більше б'є туди, але все одно плужна підошва. Тут треба починати з того, це глибоко розпушувач. Воно буде допомагати цій покривній культури, але повністю не ліквідує. Отже, ваша порада перед початком для будь-якого фермера, початківця або для того, хто хоче перейти Аналіз із ґрунту, традиційної раз, технології. пенетрометром провірить це, знати кислотність ґрунту,
знати кислотність води в ставку, яка в тебе, от куди буде воду братися. Тут я ж кажу, Так, і якщо ми побачили, що у нас ґрунт переущільнений, то найкраще Тільки взяти глибоко розпушувач да. І приміняти сидеральні культури, все одно. і застосовувати Ну, сидирати. покривніші сидеральні культури підібрати просто правильно треба. Так що у нас время вийшло. Ну, так. Скільки? У 18:10 чи скільки? Ти балуйся. Ми встигнемо за те. Ну, я, перш за все, я вам дуже вдячний за те, що ви приєдналися до нас, тому що нам не байдуже стан українських чорноземів, бо Україна була, є і буде житницею Європи, як би там цього хотіли чи не хотіли наші сусіди. Ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб отримувати гарні врожаї і допомагати іншим отримувати наші врожаї. А тим, хто буде дивитися канал Rock Harvest, ви дізнаєтеся те, що на інших каналах ви не дізнаєтеся. І ви дізнаєтеся, як отримувати гарний врожай з мінімальними затратами і ще й дбаючи про здоров'я ґрунту і взагалом в цілому про здоров'я. Екологію, да. Так, про екологію. Скажімо, на сьогоднішній день ви консультуєте велику кількість аграріїв чи фермерів? Взять ці, що наші, це ж 35 фермерів, членів кооперативу. Так, і я так і думаю, так, що да. я ще близько 50, мабуть, буде. Та може трошки більше. Да. Отже, сьогодні ми створили ще одну цікаву серію про ощадливе аграрництво, про ноутіл. Ми використали, вибачте, Віталій Віталійович, ми вас не використовували. Ми запросили до нас в студію Дякую. таку людину. Ми побачили почули точку зору людини, яка прожила у 2 генераціях, навіть вже це 3-я генерація, яка застала часи розквіту України за різних часів. І ті часи, судячи з усього, були також не дуже гарними. Звісно, не такими, як прямо зараз, бо прямо зараз це, Війна, це понятно, це зовсім інше те, що відбувається. Завжди було важко, але українська сфера розвивається, агросфера. Двигається Вона вперед, рухається вперед, і судячи з усього, вона рухається так, що деякі світові виробники обладнання створюють агрегати, судячи з усього, інколи суто виключно для українського ринку. Да. Це означає, що інші ринки ще просто не готові для того, щоб впроваджувати ці технології чи випробовувати їх. Так, ой. Любі друзі, я вам дякую, що ви із нами. Слідкуйте за нашими новими випусками. Далі буде цікавіше і залишайтеся з нами. Rock Harvest. Ми прокачаємо ваші врожай. Йоу. Нормально?